Під реанімаційним відділенням рідні Віталія Коваля, мама Галина і його хресна. Що його болить, що він не може дуже так розмовляти, щоб він розмовляв. Голова ж поточена, туди ж він не може так, щоб я його і не напрягаю, бо йому тяжко говорити. Навчається в Бережанському БАТІ, Бережанському агротехнічному коледжі. Ну, зараз на канікули. Дитина спритна, роботяща. Він всім допомогла. Лікар-анестезіолог дитячої лікарні Богдан Криницький повідомив, хлопця доправили в реанімацію із політравмами. Закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забій легень, двобічний пневмоторакс, перелом нижньої щелепи. Стан на даний момент стабільний, діагноз політравма, проводиться лікування до обстеження. На даний момент потребує лікування в нашому відділенні.